У нас сьогодні чергова лекція по Revit для студентів. І сьогоднішня тема у нас продовження розгляду сімейств несучих конструкцій. Ми вже з вами розглянули монолітні конструкції, розглянули збірні залізобетонні конструкції. Сьогодні у нас металеві. Металеві конструкції в Revit тривалий час взагалі були так досить поганенько визначені. Потім компанія Autodesk купила такий продукт на базі AutoCAD, як Advanced Steel, і з нього додала в Revit таку вкладочку, як Steel, із різними елементами з'єднань. І це дійсно покращило роботу із сталевими з'єднаннями. Звичайно, не без проблем. Є певні недоліки використання цього засобу, і Revit про це попереджує, що як тільки ви задійснюєте металеві з'єднання до балки, колони чи що іншого, то у вас перестають працювати інші підрізки, які були створені до цього. І Revit уже зараз про це навіть попереджує, що все, з цього моменту тепер інший варіант підрізу. Інший момент роботи зі сталевими з'єднаннями полягає в тому, що з'єднання, вони закриті в діалогах. Тобто це вже такі системні, попередньо визначені параметри і комбінації з'єднань, на які ви особливо вплинути не можете. Вони от які є. Так, дає можливість Revit створювати свої там власні з'єднання цим інструментом Steel, але вони мають також певні моменти, тобто вони по суті не параметричні, тобто вони от по місцю зроблені, які от є. Значить, і також є питання по тому, яким чином здійснювати специфікацію всіх цих з'єднань і їх складових. Це також немаловажне питання, яке от в Revit стоїть, і на момент 24-ї версії воно досить так собі відносно визначене. Тому ми створюємо свої власні сімейства з'єднань, і ми створили дуже непоганий приклад з'єднань для дерев'яних конструкцій. Ми з вами їх розглянемо вже наступного разу. Сьогодні ми розглянемо їх на прикладі металу, так більш поверхнево, як вони більш функціонують, як вони влаштовані. І власні з'єднання дають нам можливість вже такої параметризації власної і створення власних форм, які ми хочемо. Але є знову ж таки свої певні недоліки використання цих з'єднань. Це те, що вони не автоматизовані. Тобто по замовчуванню вони самі там не регулюють ці підрізки, потрібно через параметри вказувати ці значення самостійно. Звичайно, можна використати для цього Dynamo-скрипт, написати, який буде аналізувати кут з'єднання, тобто елементів між собою, і ці параметри підбирати. Давайте поглянемо. У нас в бібліотеці є відповідна папка 300 Structure, котра в собі містить основні базові шаблони, і в тому числі шаблон по створенню металевих балок, названий 332.3.0 BIM. І також у нас є папка 330 Frames, в котрій у нас є елементи каркасу, фреймінг. Це більше окремі стержні, які використовуються для створення просторових каркасів, такі як, наприклад, ферми. Також є окремо балочки, і ми вже розглядали з вами балки. І, як ви пам'ятаєте, в кінці число 10 визначає, що це балки монолітні, 20, що це збірні залізобетонні, 30 це якраз у нас металеві і 40 дерев'яні. Значить, металевих у нас, в принципі, так, базовий набірчик є, і він достатній. І коли ви включаєте в експлорері такий попередній перегляд мініатюр, то ви побачите кольором, що метальчик у нас такий червонуватий. І ми подивимося, що собою представляють ці балки. Зараз спробуємо створити власну балку металевих виробів. І потім подивимося також каркаси із з'єднаннями, завантажимо все це в Revit, попробуємо попрацювати із металевими з'єднаннями, розглянемо декілька їх різних прикладів. Значить, для того, щоб створити сімейство металевого каркасу, в Revit ви нажимаєте зазвичай New, у вас має бути налаштована бібліотека, ви попадаєте автоматично в неї, заходите в Structure і знаходите шаблончик BIM, відкриваєте. Значить, по замовчуванню в цьому шаблоні вже буде така собі готова форма балочки.
І точно так же, як і в випадку із монолітними балками, у вас з кожного боку буде по 3 опорних площини, котрі визначають свою поведінку. Нагадую, що крайні площини вони визначають загальну прив'язку балку, тобто до елементів колон, наприклад, до інших балок чи стін. Ці опорні площини визначають прив'язку форми, і ці опорні площини визначають прив'язки символу, тобто лінії, яка буде відображати балку в низькому режимі деталізації. І якраз для елементів металевих конструкцій це важливо. Тобто оця лінія моделі, яка тут є в налаштуваннях видимості, вона відображається тільки в низькому рівні деталізації, в coarse. Якщо ми виберемо саму форму і подивимося на неї, то ви побачите, що вона відображається по замовченню в 3 рівнях деталізації, нам потрібно лишити тільки medium і fine. Але варто врахувати, що є різні профілі, і Revit для коректної роботи вимагає 2 типи профіля. Наприклад, якщо у нас буде профіль швеллера чи двутавра, наприклад, в якого є скруглення між окремими гранями, то для коректних з'єднань він буде вимагати профілю без цих скруглень в середньому режимі деталізації. І тому на це потрібно зважати, тому що він буде видавати помилку. Тому ми зараз завантажимо сюди профіль металевого швеллера чи двутавра. Давайте двутавра краще завантажимо, передамо сюди параметри, зв'яжемо їх між собою і створимо дублікат. Значить, натискаю ОК. Повертаюся в бібліотеку, потрібно перейти в корінь 300 Structure, зайти в профілі і відобразимо також мініатюрки. І ви подивитеся, що тут досить така вже достатня бібліотека різних профілів. І у нас є 2 профіля двутаврів із прямими полками і є 2 профілі двутаврів із похилими полками. Значить, якщо ми відкриємо, наприклад, із прямими полками і скругленнями і подивимося, як всередині виглядає цей профіль, відкриваємо і через відображення видимості графіки включаємо його схематичну побудову. Тут, в принципі, не складно, є габаритні опорні лінії, є лінії, які визначають товщини полок і є скруглення. Якщо зайдемо в типорозміри, то побачимо, що є відповідні зв'язані параметри і описова частина, яка стосується цього профілю. Не так складно. Значить, для створення елементів каркасів я рекомендую використовувати завантажувальні профілі і взагалі постійно це робити і не вибудовувати ці профілі кожен раз заново. Якщо подивимося на двутавр із похилими полками, то ви побачите, що тут дещо складніша параметризація щодо нахилів, тому що у нас нахили формуються відносно такого умовного центру, який от розміщений у нас. І цей центр, бачите, він формується яким чином? Тобто через вирівнювання EQ від краю вертикальної стінки до краю полки. І є у нас цей EQ, і відносно нього у нас тут є 2 лінії, тобто ця лінія розділена навпіл. Для чого ми це зробили? Для того, щоб у нас була зафіксована оця точка кутового такого нахилу. І далі у нас є з усіх боків кути, котрі визначають це нахил по певній формулі. Це атангенс від 0,12. Ну, от є така константа, вона зафіксована, цей нахил. І єдине, що вичисляється у нас, це радіус, крайній радіус, тому що він залежить від цього нахилу. І в нас тут є умова, яка визначає, якщо у нас цей другий радіус, що він менший, чим товщина поділена на 2, то ми використовуємо одне значення, або використовуємо сам радіус. Тобто тут у нас є окрема формула, яка визначає цей радіус, щоб не було помилки. Тому що якщо у нас товщина полки буде менша, чим доступний радіус, то профіль буде просто розвалений. При тому варто звернути увагу на те, що в Revit, там, починаючи з якоїсь там 20 чи 19 версії, додали можливість зв'язку по дотичній. Тобто, наприклад, коли ми будуємо з вами лінії, ми можемо між цими лініями сформувати скруглення.
І раніше у нас це скруглення, воно розвалювалося. Тобто, коли я робив нахил, то у нас ця дуга вона була ніяк не зафіксована. Тобто зараз уже, коли ми робимо переміщення, то ви бачите, що ця дуга, вона по дотичній, чудово вигинається, і це можливість була взята із автокаду чи з Autodesk Inventor. Шкода, що не взяли інші можливості, і про це я детально розповідав в недавньому стрімі про Revit 25 версії. У нас на каналі вже доступний цей стрім. Будь ласка, перегляньте, там багато чого цікавого, емоційного, історичного. Буду радий, якщо подивитесь, поставите лайк і зробите перепублікацію. Так от, двутаври після появи цього геометричного зв'язку параметризувати стало значно легше, тому що попередні версії двутаври потрібно було параметризувати значно складніше. Я зараз спробую зайти в бібліотеку і знайду якийсь старий двутавр, який був там, наприклад, в 15-й версії, якщо я не помиляюся, в конструкціях, в профілях металевих, і тут у нас десь мають бути двутаври. Відкриємо і подивимося, яка була параметризація в часи, коли не було геометричних зв'язків. Значить, включаю відображення анотації, ви побачите, що тут значно багато цікавішого. Тобто тут є параметр, який керує довжиною дуги. І це важливий параметр, без якого тут взагалі б у нас двутавр би абсолютно розвалювався в ті часи. І потрібно було цей L визначати через тригонометричні функції. І скажу наперед, що в Revit тригонометрія використовується дуже часто при поворотах, при зглажуваннях, при інших якихось моментах. Тобто дуже часто, тому тут тригонометрія вам таки буде за 8-9 клас дуже корисною, тому доведеться її згадувати. Значить, як бачите, що тут у двутавра було значно більше умов по параметризації, і з появою цих геометричних скруглень ця параметризація стала дещо простішою. Значить, закриваю цей профіль, і зараз потрібно його підвантажити всередину балки. Яким чином? Значить, як ви бачите, у нас тут вже є базова форма, нам потрібно тільки замінити її. Тобто в диспетчері моделі чи Project браузері, хоча я не згоден, що слово Project в даному випадку, як вже є. Значить, є профіль, який по замовчуванню тут приєднаний, ми натискаємо Reload, потрапляємо в корінь бібліотеки 300, і шукаємо профіль, який нам необхідний для двутавра із, наприклад, похилими полками. Вибираємо, натискуємо Open, і важливо зробити заміну із заміною параметрів, тому що в ньому є деякі значення, які відмінні від значень, які знаходяться в цьому профілі. Замінюємо, тобто у нас тут зразу виникає якась помилка щодо якоїсь там відповідності. Провіримо потім, коли будемо параметризувати все це. Зараз перейдемо на план. Ось невідповідність. Тобто у нас зараз розмір габаритів профіля, він не відповідає по розміру із опорними площинами, які в нас тут є. Значить, розкриємо завантаження і побачимо, що у нас створився новий тип. Тобто тип профіля, який ми завантажили, він названий ось так, а профіль, який був тут, він названий дещо інакше. Можна, звичайно, видалити тип, який сюди прийшов, але попередньо його потрібно переіменувати, видалити, тому що він зайвий, і переіменувати тип, який тут є. Хоча тут навпаки, тут приїхав тип із нулями, котрий ми можемо видалити і переіменувати тип профіля, який був тут. Навіщо це робити? По тій причині, що якщо ви будете оновлювати профіль, то у вас буде додаватися новий тип. Правильніше це було б зробити дещо не так. Перед тим, як завантажити сюди новий профіль, потрібно було відкрити його, подивитися, який в ньому всередині тип, і потім зробити перезавантаження, і тоді у нас взагалі б не виникло ніяких проблем. Нажимаємо Open і заміняємо. Бачите, навіть не виникло ніякої помилки, і опорні лінії вони автоматично підлаштувалися. Тобто цей варіант значно зручніший. Якщо ми зайдемо всередині самого профіля, то ви побачите, що тут є деякі параметри вже зв'язані, тобто габаритні.
А параметри, які визначають там товщини полок і радіуси скруглень, вони наразі не зв'язані. Їх потрібно зв'язати. Тому у нас є параметр T, товщина полочки, вибираємо асоціативний зв'язок. Параметру товщини немає, нажимаємо Створити, нажимаємо Shared Parameter, Select, йдемо в Dimension і шукаємо параметр, який йому відповідає, Thickness. Вибрали. Він знаходиться в Dimensions, буде обов'язково на типі, натискаємо ОК, натискаємо ОК. Далі у нас є параметр вже розміру товщини самої стінки, вибираємо Shared Parameter. Вибираємо знову ж таки Dimension, шукаємо тут відповідний параметр Size, нажимаємо ОК, знову ж таки тип розміри, ОК, є. І те саме робимо із радіусами. Додаємо сюди параметри радіусів. При тому радіус 1 і радіус 2 вони мають бути додані однаково, тому що радіус 2 він у випадку недостатності буде вираховуватися автоматично на рівні профіля. Тобто нам всередині самої балки чи колони додаткові обчислення, його як захист від розвалювання робити буде не потрібно. Значить, беремо знову ж таки Dimension, шукаємо тут уже готовий параметр радіуса, ОК, і так далі. Тобто поступово додаємо сюди значення. Якщо нам потрібно буде передати кут, то ми цей кут також передамо, але ми його зв'язувати не будемо, тому що він там обчислюється автоматично, як тангенс від 0,12. І тут може просто тільки відображатися, якщо є така потреба, якщо цей параметр буде приймати участь в якихось там інших розрахунках. Значить, додаємо ще один параметр. А параметр кута ми зараз також додамо, але не через асоціацію, а як окремий параметр. Додали, заходимо в типорозміри. Що нам потрібно тут зробити? Потрібно зробити деяке сортування цих параметрів для того, щоб вони у нас були гарненько впорядковані. Не забувайте це робити, не забувайте турбуватися про вигляд вашого сімейства, для того, щоб вам зручно було ним користуватися в часі. Цьому потрібно приділяти достатньо уваги. Значить, додамо сюди параметр кута, він буде як окремий цей параметр angle. Додали, закидуємо цей параметр отак в самий вниз і робимо йому в формулі значення тангенс від 0,12. Так, трошечки промазав. Так, а що він каже? Звичайно, стоп. А що він каже неправильно? Треба подивитися все ж таки формулу. Так, це цікаво. Де я помилився? Зараз відкриємо цей профіль і подивимося, де я все ж таки помилився. Тангенс, дійсно. Дійсно, нам же ж потрібна обратна функція від тангенс. Так, вибираємо, додаємо 6,84 є. Чудово. Значить, тепер нам необхідно також сюди записати інформацію. Перша інформація – це той, хто створює, і бібліотеку, яку ми зберігаємо. Не забувайте сюди вписати свої позначення і зберегти це сімейство уже в свою власну бібліотеку на диску. Пам'ятайте, що говорив, що ми з вами маємо створити на диску L в Revit, в якій там версії ви зараз це робите, 23-й, 24-й, ви маєте створити свою папочку, наприклад, ASX. Тут у нас також є Frames, тут у нас вже є Beams, і сюди нам потрібно зберегти наше сімейство. Для того, щоб не видумати із назвою, то ви можете назву запозичити із уже бібліотеки 20-ї. Переходите в 20-ту бібліотеку, ASK, Structure, 330, 330, 32. І ось у нас вже є готове сімейство із готовою назвою. Можна було попередньо відкрити, подивитися. Значить, і цю назву ви берете, використовуєте при збереженні свого сімейства. Значить, нам потрібно буде сюди написати, що це ASX, ви пишете свій ідентифікатор. Потім нам потрібно вказати тут версію, що це версія 24.2.
і вказати версію від сьогоднішнього числа в зворотному порядку 24.04.11 є. Далі форма. Форма це у нас двутавр. Подивимося в назві самого профіля, як він там у нас визначений, щоб знову ж таки нічого не видумувати. Єдине, що нам потрібно додати в ідентифікації модел 30 в кінці, що визначає, що це металевий. А також тут додати 330, який визначає, що це фреймс, а може й не 330, а 330. Да, 330, все вірно. Визначили ці параметри, і головне зараз не нажати Escape, тому що є проблема в Revit, що як тільки ви натискаєте Escape, то все, що ви зробили в діалозі типу розмір, і навіть якщо ви там глибше кудись заходили, то все це відміниться. Це дуже давня проблема, і тому руку від Escape треба тримати подалі. Що ще потрібно зробити, це додати сюди новий, перейменувати типу розмір. Тут він був визначений по зовнішньому габариту. Тут профілі двутаврові, вони визначаються по номеру в каталозі. Що ще тут необхідно буде додати, це додати місце знаходження вашої бібліотеки. Знову ж таки, це для зручності майбутнього пошуку, тобто коли ви заходите в саму бібліотеку, ви копіюєте оцей шлях і вставляєте його в URL. Для чого це потрібно? Потім натиснули отак 3 крапочки і зразу ж опинилися в місце знаходження цієї бібліотеки. Це виключно для зручності. Якщо ви відкрили, наприклад, бібліотеку із проєкта, і ви не знаєте, де вона збережена, по коду шукати довго, натиснули 3 крапочки в значенні URL, і відкрився провідничок, і ви відразу побачили, де це знаходиться. Тобто, досить зручно, як на мене. Значить, далі нам потрібно зайти в визначення самого профілю, і ми бачимо, що тут форма визначена як beam slope. Тобто, і ми точно так же можемо записати сюди значення форми або скопіювати із відкритого профіля beam slope. Навіщо ці визначення? Для того, щоб в таблиці специфікації ми могли розшифровувати ці скорочення і розуміти, що це. Звичайно, тут значення може бути будь-яке інше, на будь-якій іншій мові. В місті стандарт тут може написаний бути якийсь DSTU там, чи інший стандарт, по якому цей профіль був здійснений і так далі. Значить, основну інформацію ми заповнили, сортування ми з вами здійснили, натискаємо ОК, і потрібно тепер здійснити збереження. Натискаємо «Зберегти», йдемо в бібліотеку по відповідно вашій версії, у мене 24-та, в ASX, ви створюєте свою бібліотеку з своєю власною назвою, своїм власним позначенням, і потім, коли ви будете скидати виконані сімейства Анастасії чи мені на перевірку, то щоб ми не запуталися, де чиї сімейства. Заходжу по місці знаходження, і у мене багаторівневий буфер включений. Я через Windows V вставляю назву, яку я взяв раніше, і тут тільки ставлю свій ідентифікатор ASX. Знову ж таки, ви вставляєте свою власну. Не забувайте в кінці визначити признак основи, тобто в даному випадку тут позначено як LK, як link, тобто це сімейство, яке зв'язується між іншими елементами, як такий собі, можна сказати, стержень. Спеціально це визначив, тому що балка така сама, вона може бути створена на основі лінії, може бути створена взагалі без прив'язки ні до чого, просто як цільний елемент, який можна вставити, і різниці в назві не буде як такої, окрім цього признаку. Значить, цей декількозначний признак, він визначає, що це балка металева, це скорочення форми двутавра, і це те, що балка йде по прямій на основі лінії, тобто вона не являє собою дугу, криву там, чи ще що інше. Де ви зможете подивитися, підглянути всі ці скорочення, вам для цього потрібно буде зайти знову ж таки, в AS Connection до нас на сайті, зайти в бібліотеку, в Libraries,
І в бібліотеці в Libraries є декілька варіантів. Ви можете зайти в блокнотик, в Notes, і там у нас будуть декілька сторінок, і серед них будуть, наприклад, скорочення форм. І тут ви можете знайти всі скорочення форм, які ми використовуємо для позначення. І бачите, в даному випадку у нас HS є beam slope, тут авр нахилений. Значить, матеріали у нас знаходяться в наступній вкладочці, і для сталі ми використовуємо скорочення MS. Також, де ви ще можете подивитися на скорочення, перейшовши в Teams, ви можете побачити там, що у нас в бібліотеці, наскільки не помиляюся, в DataCode, у нас тут прикріплений CDE, а в General у нас прикріплена класифікація. Бачите, є Classification. Ви можете в неї пробувати перейти, і тут ви знайдете переліки кодів категорій в Excel, які зібрані, і можете їх використовувати для того, щоб можна було позначати, наприклад, колони. Зараз ми працюємо із балками, і тут ви побачите розшифрування балок. Що категорія балок 32.3.0, і балки монолітні 32.010, балки збірні 32.020, металеві 32.030. Якщо у нас будуть якісь складові, які відносяться до цих балок, то позначення всередині мають одиничку, марки двієчку, всілякі детальки трієчку і профілі, бачите, мають четвірку. Тому вам для створення сімейств бажано користуватися цим класифікатором для того, щоб все було одноманітно, однозначно і от зрозуміло всім. Звичайно, ви можете придумати якісь свої власні назви і пробувати їх запам'ятати. Ну, якщо у вас не буде якоїсь системи, то навіть через місяць ви вже забудете, як ви що придумали чи назвали, тому ми рекомендуємо використовувати нашу систему назв. Повертаємося до балочки, здійснюємо її збереження. І що нам необхідно зробити далі? Далі нам необхідно вибрати цей профіль, який в нас є, і подивитися його зв'язки. Значить, у нас є зв'язок по матеріалу чудово, і потрібно тільки визначити рівень деталізації. Нажимаємо Visibility і лишаємо тільки для Fine. І зараз ми скопіюємо цю форму, ми завантажуємо інший профіль меншою степені деталізації і подивимося, як це працює тут. Значить, натискуємо ОК, переходимо в план, вибираємо форму, яка в нас є, копіюємо її в буфер і вставляємо по тому самому місці, Same Place. Далі. Ця форма у нас вставлена, вона унаслідувала з собою також зв'язок із матеріалом. Єдине, що потрібно зайти в Visibility Settings і виставити для неї Medium є. Далі потрібно зайти в режим її редагування форми, форма видавлювання по траєкторії, натиснути Edit Sketch і здійснити вирівнювання по центральній опорній площині. І тут у нас є лінія траєкторії, поставити замочок. Також ви можете перевірити, чи коректно зв'язалися закінчення цієї лінії. Для цього вам потрібно перейти в режим видимості графіки, зайти в вкладку Annotation Categories, включити Automatic Sketch Dimensions для того, щоб побачити невидимі розміри, які визначають прив'язку для закінчень. Тут все чудово, відміняю один раз і підтверджую, зберігаю. Є. Значить, що далі? Далі необхідно сюди завантажити новий профіль і зробити його асоціацію з цією формою. Натискаємо Insert, жмемо Load Family, йдемо в бібліотеку Structure, йдемо в Profiles, шукаємо профіль, у нас є HS. І тут, бачите, у нас є така галочка, як вознесення в степінь. Тут у нас 40 це LOD лот 400, а це у нас лот 300. Вибираємо 300, нажимаємо Open, у нас цей профіль тут з'явився. Тиснемо двічі на типі цього профіля, це 40-й зв'язаний, зверху можемо вибрати 30-й, бачимо, що в нас зв'язочків немає і у нас немає параметрів, які пов'язані з радіусами. Робимо асоціативні зв'язки, B у нас зв'язується з width,
H у нас зв'язується з height, T у нас зв'язується із thickness, S у нас зв'язується із size, а кут ми не зв'язуємо, тому що він визначається по формулі автоматично, хоча Revit дає можливість здійснити цей зв'язок. Я не знаю, на що він вплине, коли значення заблоковано. Натискуємо ОК, і потім нам потрібно вибрати форму і переконатися, що це та форма, яка нам потрібна. Нажимаємо Visibility, бачимо, що вона Medium. Це саме та форма, яка нам потрібна. І в властивості профіль потрібно вибрати профіль, який відповідає за лот 300. Переходимо на вигляд ліворуч і бачимо з вами, що є два профіля. І один із них сіренький. Чому? Тому що в нас зараз активний високий рівень деталізації. Можемо переключитися на середній і побачимо, що у нас краще підсвічується уже профіль середньої деталізації. Переключимося в Coarse, і у нас усі профілі стали сіренькими. Якщо ми переключимося в 3D, у нас тут є опція Preview Visibility Off, ми можемо поставити On. І таким чином ми будемо бачити відображення тільки тих форм, які відповідають даному рівню деталізації. Якщо переключимо в Medium, то ви побачите, що в нас скруглення зникли. Якщо переключимося в Coarse, то в нас лишиться тільки лінія. Все. Дуже зручна функція і дуже раджу час від часу нею користуватися. Є, значить, в принципі, профіль у нас створений, ми можемо його ще раз зберегти, але перед тим, як зберегти, я роблю що? Я лишаю в сімействах Families розкриті профіля, єдине, що я скриваю типу розміри, для того, щоб коли ви відкриєте дане сімейство, то ви могли побачити, що воно складається. Сімейства, які знаходяться в Annotation Samples, вони завжди звернуті, тому що вони стандартні для більшості сімейств і нема чого їх тримати в відкритому вигляді. Далі в 3D у нас є прев'ю. Це окрема камера, яка дозволяє бачити наше сімейство. Тут ви можете вибрати режим відображення, який ви бажаєте, і далі натиснути, наприклад, на кут для того, щоб побачити профіль. Краще, звичайно, налаштувати кут, який буде краще відображати профіль, але перед тим, як зберегти сімейство, вийти, треба правий клік натиснути на навігаційному кубику, Save View прожати і прожати Save Current View as Home. Що ще? Так як це у нас балка металева, необхідно назначити на неї відповідний матеріал. Зайдемо в Manage, зайдемо в Materials і подивимося, що тут у нас Revit, по-перше, створив непотрібний матеріал, який нам от точно не треба. Ми від нього позбавляємося. Розкриваємо Home, отут внизу. Якщо у вас цієї вкладочки немає, то вам необхідно буде її відобразити. Зараз зачекаємо, поки там підгрузиться матеріали. І у вас має бути Ask Material. Якщо у вас досі цього немає, то тут вам потрібно нажати Open Existing Library, перейти в нашу бібліотеку, зайти в нулі, знайти тут Lib, знайти ASK Materials і підключити бібліотеку базових матеріалів, а також бібліотеку Укрматеріалів, де є цегла, бетончик, і можете це також підключити. Значить, в ASK Materials ми знаходимо Structure і дивимося, що тут у нас є відповідна категорія Beam, Beam Steel. Відповідна категорія по матеріалу Beam Steel. Ми сюди додаємо. І цей матеріальчик ми можемо вільно звідси видалити, тому що він нам не потрібен. Що зробити далі? Після того, як ми видалили базовий матеріал, ми бачимо, що балка отримала такий абсолютно сірий колір. Чому? Тому що ми втратили об'єктні стилі. Заходимо в Object Styles, бачимо категорію Structural Framing і на неї призначаємо матеріал, який ми отримали. Є колір отримали, чудово. Значить, тут можна включити там інше якусь представлення, наприклад, чи Shaded, чи Consistent Color. Тут як вам буде зручніше для відображення. Що потрібно ще зробити? Так як ми видалили з вами деякі матеріали, необхідно скористуватися очисткою Purge Unused, тобто очистити невикористане. І ми бачимо, що в Material Assets у нас лишилося два
зв'язаних набори матеріалів. Це візуальні образи для аналітичних панелей і також для моделі. Ми жмемо Check None, тому що тут ще є невикористане позначення закінчення для стрілочки у вигляді крапки. Вибираємо, натискаємо ОК, зачищаємо. І ще важливо в категоріях і параметрах, тобто або прожати Family категорії Parameters тут, або коли ви нічого не вибираєте, по замовченню у вас ці властивості ліворуч в панелі. І важливо визначити поведінку по матеріалу, замість аза вибрати обов'язково стіл. Тоді Revit буде знати, що це саме сталева, металева балка, і потрібно до неї застосовувати певні процеси, певну взаємодію, щоб вона працювала. Значить, що тут ще такого може бути цікавого? Тобто це Structural Framing Lengths, Round-off, я вже про це говорив, будьте з ним обережні. Якщо ви вкажете тут скруглення, наприклад, 5-10 мм, то у вас довжина цієї балки завжди буде кратна 50 мм, тоді будете не розуміти, чому в розмірі у вас одне значення, а в таблицях специфікаціях зовсім інше. Тому із цим параметром будьте дуже обережні. Тут у нас завжди експортувати як геометрію, тут у нас якийсь код, який ми можемо призначити, я навіть не знаю, де він відображається. Класифікатор OmniClass я ніколи не використовую, тому що він застосовується тільки в завантажувальних сімействах. Було б добре, аби його можна було ще застосувати в сімействах системних, але ні. Чомусь Autodesk поважав, що це там не потрібно. Тому я ніколи ним не користуюся взагалі. Тут є Always Vertical, потрібно це вимкнути, щоб балка не була завжди вертикальна. Cut with Void, це значить, що якщо тут буде пустотна форма, то можна буде потім вирахувати цю балку з якихось інших елементів. І відображення символів із сімейства, тобто символьна лінія у нас промальована і вона буде взята із сімейством. В інакшому випадку вона буде згенерована на рівні системи. Сімейство не загальне, тобто і завжди має бути відображатися розрізаних на плані. Ні, не треба, щоб воно відображалося розрізаним на плані. Все визначили, ще раз збереглися, і тепер потрібно буде перевірити роботу нашої балочки. Значить, що ми перевіримо в першу чергу? Зайдемо в типорозміри і попробуємо змінити габарити, наприклад, 400 на 100. Натискаємо ОК. У нас відразу помилка, видно 100 у нас недостатньо. Давайте зробимо 400 на 300 і все одно у нас є якась помилка, натисну, подивлюся. Так, один профіль у нас змінився чудовим чином, а чомусь профіль 400 чомусь у нас розвалився. Дивимося, тут у нас width, правильно, тут у нас height, правильно. Де, на чому він розвалився? Thickness, тут size, тут radius 1, тут radius 2. Незрозуміло, на якому моменті він розвалюється. Давайте попробую зробити не такий лютий width. Можливо, це із-за того, що кут отут став занадто маленький. Давайте збільшимо тоді спершу товщину наших полочок. Подивимося, зробимо отак. Спершу так це працює. Тепер давайте незначно збільшимо на 250 apply, у нас збільшилося. Давайте попробуємо змінити висоту на сотню. На сотню не хоче, давайте попробуємо на 300. На 300 змінюється, тобто нижче він не хоче, видно, мішають йому ці радіуси. І тепер, що нам потрібно ще попробувати? Попробувати радіуси. Давайте цей радіус зробимо 10, працює. І цей радіус можемо попробувати зробити 15, працює. Може бути помилка, вона пов'язана із цим нахилом. Тобто, коли у нас полочка стає занадто широка, цей радіус у нас стає менше, ніж оця товщина, і відбувається розрив. Може таке бути, і для того, щоб цього не було, варто використовувати типорозміри з каталогу. Зараз подивимося, що вони собою являють. Тобто параметризація сімейства у нас працює, відміняюся до первинних показників, ще раз зберігаюся. І тепер подивимося, що у нас значить каталог типу розмірів. Значить, каталог типу розмірів можемо, звичайно, створювати тут. Тобто створювати
новий типорозмір і забивати необхідні значення. Але проблема використання каталогу типорозміру полягає в тому, що у нас тоді потрібно все це робити вручну. І підтримувати цей каталог, додавати, видаляти нові типи стає досить складно. Тому простіше зробити це на рівні текстового каталогу, який повинен мати таку саму назву, як основне сімейство, і вбити туди значення із такими ж самими параметрами. Значить, переходжу в провідничок. У вас може бути тут команда видалення резервних копій. Якщо її нема, ви можете це скопіювати із основної бібліотеки. Так, відкрию ще один провідник і можу отак, бачу, ось у профіль через правий клік в останніх файлах натиснути відкрити його місце знаходження. І далі показати режим от в такому вигляді, Detail. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо тут перелік профілів, і тут в корені ви побачите Excel-ку. Значить, в Excel у нас є файл, який має таку саму назву, як сімейство профілів HS. Ми натискаємо і відкриваємо цю Excel-ку. В ній ми знайдемо вже декілька готових каталогів профілів, нажимаю Enable, і тут є по декільком гостам. Гостам 1 і відповідно гост 2. Так, тут мені треба нажати Accept. І, значить, тут у нас є перелік певних параметрів, котрі налаштовані на профіля. Тому що тут у нас B замість width, H замість height, замість size у нас S і так далі. Що ми робимо? Нам потрібно перезберегти цю табличку в формат CSV, потім його зберегти як TXT. Там ми його переіменуємо і спробуємо застосувати вже в Revit. Значить, що тут нам можна буде ще зробити? Це потім дещо змінимо розмір наших типів, тобто кількість символів, які тут в нас сказані. По замовчуванню тут 3 символи. Я зараз добавлю сюди ще так 2 нулі і попробую розмножити цю формулу до такого вигляду. Тобто у нас по замовчуванню типорозмір визначається 5 символами, а не 3. Значить, далі нажимаю файл, нажимаю Save As і вказую місце знаходження, куди я хочу все це зберегти. Значить, переходжу в бібліотечку 24, в ASX, ви відповідно в свою бібліотечку переходите. Значить, тут нам потрібно вибрати формат CSV, і який написаний кома delimited, тобто роздільником є кома. CSV вибрали. Значить, назву, яку нам необхідно вибрати, це назву сімейства, яке ми з вами зберегли. Тому в буфері у вас має бути скопійована назва. І натискаємо Save. У нас попередження, що решта листів у нас буде прибрано, тобто цей лист вже по факту буде неактивний. Що нам потрібно буде тут зробити? Закрити цю Excel-ку. Бачимо, що у нас тут є, і відкриємо цей файл CSV заново. Що ми бачимо тут? Що вже інших листів немає, але ми можемо його редагувати. Якщо ми відкриємо файл CSV через блокнот, правий клік і відкриємо Edit with Notepad, або відкриємо для редагування звичайному Notepad, то ви побачите, що це не зовсім Excel. Це просто текстовий файл, роздільником значення якого є кома, а роздільник десяткових значень є крапка. І ми можемо його редагувати як в Excel, як в CSV, і так в текстовому вигляді. Можемо також здійснювати його редагування. Значить, що нам потрібно відредагувати? Звичайно, легше це зробити в Excel, чим використовувати для цього блокнот. Тут ми записуємо, що це у нас width. Тут ми запишемо, що це у нас height. Тут у нас параметр size. Значить, далі у нас мій улюблений параметр thickness, як він пишеться, це просто жесть, хто це придумав. Значить, тут у нас radius 1, тут у нас radius 2. Ви можете параметри просто прокопіювати із сімейства.
І так, певно, буде зручніше. Поперейменував, натискаю «Зберегти». Сподіваюсь, я не допустив ніде ніякої там грубої помилки, закриваю. І тепер потрібно цей файл CSV перейменувати в TXT, іначе Revit його не побачить. Погано, звичайно, що це потрібно робити. Далі перевіряємо. Створюємо новий файл проєкту, New OK. І попробуємо завантажити в нього нашу балочку і завантажити, використовуючи цей текстовий каталог типорозмірів. Створюємо новий проєкт. Чекаємо, поки оновиться, там думає Revit, щось додає. Значить, нам потрібно переключитися на Structural Plans першого поверху, закрити невидимі вікна, перемкнутися на вкладочку в Preview сімейства, нажати Load into Project, але зараз ми його просто напряму завантажили і розмістили. Якщо ми захочемо довантажити сюди, наприклад, якісь типорозміри, ми робимо наступне. Insert, жмемо Load Family, йдемо в нашу бібліотечку, тобто вашу бібліотечку 24, в моєму випадку ASX, знаходжу це сімейство, нажимаю Open, і бачите, у нас є Invalid Column Unit Type, тобто кілограм mass per meter, тобто він не бачить двох параметрів і видає помилку. Чому він не бачить цих двох параметрів? Зайдемо в типорозміри і бачимо, що у нас є певні значення, які певно відрізняються. Давайте подивимося. Відкриємо цей текстовий файл і подивимося, що в нас тут є. Значить, Section Area у нас є. Да. Так, Mass per Length у нас є, але видно, йому не подобається оце визначення значень, які тут є. Тобто вони тут визначені, а чому він їх не бачить? Оце цікаве питання. Тобто, по ідеї, він повинен був би їх побачити. Але чомусь ні. Це цікаве питання. Так, чому він їх не бачить, а не знаю. Ми можемо що зробити? Можемо зробити наступне. Щоб з цим довго не розбиратися, ми просто ці значення проігноруємо, а коли я розберуся, то тоді гляну. Значить, перейменовую обратно всі CSV для зручності і просто видаляю ці дві колоночки. Видалив, нажав «Зберегти», закрив і назад перейменував TXT. Щоб кожен раз, до речі, не перейменовувати туди-назад, в профілях у вас можна взяти дві готові команди перейменування файлів. Catalog Rename CSV TXT, TXT CSV. Тобто, коли ви запустите TXT CSV, то всі текстові файли, які тут повинні бути, вони повинні були бути перейменовані. Чому вони не перейменувалися? Видно, там щось уже не працює. Печально. Нажму правий клік, подивимося, що в нас там всередині. По ідеї повинно було спрацювати. І тут формула дуже правильна, але не хоче. Ладно. Знову ж таки, щось не допрацьовує. Не знаю чому. Буду розбиратися окремо з цим. Ну може із-за того, що в нас ASX. Ладно, потім. Значить, повертаюся в Revit, заходжу в 3D, пробую завантажити сюди профіль Load Family, вибираю сімейство, нажимаю Open і бачимо, що в нас підвантажується з вами каталог типорозмірів, і ми можемо вибрати через Ctrl ті типорозміри, які вам треба. І побачимо ширину, висоту, там розмір поличок і радіуси завантажуваного сімейства. Нажимаємо ОК, вибираємо завантажений профіль, і коли ми розкриваємо, то бачите, ми можемо змінювати на 27 розмір, на 40 розмір, якщо нам потрібно, на 18. Таким чином ми досить суттєво полегшуємо собі життя при наповненні цих профілів. Значить, що нам потрібно перевірити? Це потрібно перевірити режим деталізації, чи працює він всередині проєкту. Значить, потрібно тимчасово відв'язатися від шаблону, тобто тут внизу є кнопочка
Enable Temporary View Properties, і тепер я можу перемикатися. Так, середній працює, низький працює. Все, чудово працює. Можна вийти із цього режиму. Повертаюся на планчик і тепер попробую зробити що? Попробую зробити зеркальну копію цієї балки під 45 градусів. А краще було зробити із копіюванням. Забув включити копіювання. І роблю з копією. Значить, у нас в плані бачимо, що балочки вони з'єдналися. З'єдналися достатньо коректно, наскільки видно. Значить, єдине, що, мені здається, ця балочка була побудована нерівненько. Тепер що? У нас є між ними певне з'єднання. Як регулювати ці з'єднання? В панелі Modify у нас є кнопочка Beam Column Joints. Натискаємо її, бачимо стрілочки. Натискаємо стрілочки так, у нас з'єднання роз'єднується. Натискаємо так, у нас тепер уже перша балка підрізає іншу. Потім натискаємо так, і у нас відбувається кутове з'єднання між цими балочками. Подивимося в 3D. Виглядає, в принципі, нормально, і якщо ми будемо змінювати кут, то бачимо, що це з'єднання працює. Яким чином ми можемо працювати ще з'єднання? Наприклад, коли у нас буде з'єднання по-іншому реалізовано. Тобто, наприклад, буде йти, під таким кутом, і буде йти, наприклад, під кутом, хай там в 30 градусів. 30 градусів. Знову ж таки, щоб опрацювати, наприклад, ці кути, ми вибираємо Joints. І дивимося, що ми можемо тут ці кути вільно опрацювати через ці стрілочки. Але у нас цей Joints, він абсолютно ніяк не впливає на цю підрізку. Це вже халепа. Тобто, бачите, що є певний недолік, але цей недолік у нас компенсується інструментами, які знаходяться в вкладочці стіл. Які тут є інструменти? Бачимо, що тут у нас є Meter Connection, тобто декілька варіантів приєднання однієї балочки до іншої, і ви можете отак відкривати і дивитися, що це виключно кутове під'єднання, це під'єднання просто зрізом, і це під'єднання з деяким заходженням одна в іншу. Значить, ми можемо попробувати, наприклад, це. Вибираємо тип з'єднання, вибираємо обидві балочки, хочемо переєднати, натискуємо Enter. Трішечки чекаємо, відбувається опрацювання і, по ідеї, він мав би тут підрізати. Да. Є певний час затримки регенерації, тому що для полегшення, як би сказати, роботи в Revit, регенерацію вузлів зробили окремим паралельним процесом, повісили на окремі ядра, тому що з'єднань може дуже бути багато, і для того, щоб їх регенерувати, потрібні більші потужності, а не чекати, поки в одне ядро все це оновиться. Це плюс, це тут хороший плюс, тому якщо відразу не оновляється, це значить Revit паралельно думає, десь тут має бути якийсь там кружочок, який показує background процес, що там щось відбувається в процесі. При тому зверніть увагу, що як тільки ми застосували з вами Steel Connection, то у нас відразу розвалилося з'єднання, яке було зроблено по замовчуванню. Давайте попробуємо ще раз. Вибираю просте фланцеве з'єднання. І Revit навіть нічого в даному випадку не сказав. Тобто він просто розірвав з'єднання, хоча тут повинно вилізти було попередження, що тепер з'єднання, які були зроблені до цього, вони працювати не будуть. Тому, якщо ви вже почали використовувати з'єднання із вкладки Steel, то вже далі всі інші з'єднання будуть недієздатними. Тому потрібно взяти мітер, вибрати ці балочки, нажати такий кут підрізки, і ми бачимо, що у нас підрізка відбулася. При тому, коли ми вибираємо з'єднання, у нас навіть є можливість зміни його якихось параметрів, Modify. Ми можемо, наприклад, встановити певний зазор для цієї підрізки. Тобто, наприклад, вкажу сюди 10, натисну закрити, і ви побачите, що відбулося тут з'єднання із зазором в 10. При тому ми можемо зробити ще також кастомізацію. Тобто можемо зробити Customize і створити власне з'єднання.
Значить, потрібно дати якимось чином тут назву. Я зараз от не думаю, чи просто зроблю cut, напишу, що це T, там хай буде 0,10. Подивимося, де це з'єднання у нас в переліку сімейств вилізе і на що потрібно буде звертати увагу. Значить, ми зберегли це з'єднання і зайшли в режим додання окремих компонентів, тобто ми можемо ще додати сюди там, якесь додаткове з'єднання, чи виріз, чи там ще щось. Ми на це глянемо трошки пізніше, нажимаємо поки що Finish. Значить, у нас є це з'єднання, бачите, cat 010. Якщо ми розкриємо Families і попробуємо тут пошукати, наприклад, Structural Connection, і ви бачите, що тут створилася нова назва. Можемо розкрити, і є такий же самий тип. При тому, якщо тип ми з вами можемо перейменувати, то системне сімейство з'єднання перейменувати вже чомусь не можна. І це вже така певна незручність. Я вважаю, це недопрацювання з боку Autodesk і досить суттєве, тому що таким чином у нас нема можливості виправити помилку, крім того, як створити все заново, потім видалити це сімейство. При тому також в даному випадку не зрозуміло, яким чином використовувати типи. У нас параметр, який відповідає за цей зазор, який ми створили, він не активний. Зато з'явилася додаткова можливість управляти якимось діапазоном застосувань. Коли ми натискаємо, тут у нас з'являється якась прев'юшка, тут щось незрозуміло, і є Range of Applicability. Нажимаємо «Додати», є якийсь діапазон, який дозволяє нам вибрати якийсь shape, який в нас є. Це при умові, якщо ми з вами використовували вбудований профіль, тобто, який є в сімействі, ми це не використовували, я не люблю це використовувати, тому я використовую там свої профілі, тут показано Any, показано матеріали і показано Member and Forces. Тобто щось пов'язано з розрахунками. Так як я цим не користуюся, для мене це незрозуміла поки що функція, і взагалі зараз передача розрахункової моделі у розрахункові ПО стала дещо іншою, тому що елементи аналітики, вони тепер як окремі елементи, і вони так собі пов'язані із фізичними елементами балок. Тому поки що не зрозуміло, як цим користуватися, і, звичайно, не вистачає можливості редагування цього зазору. Бачите, у нас кнопочка Modify Parameters недоступна. Є можливість розірвати з'єднання, створити заново, є можливість його редагувати, додати якісь складові. Як ми можемо застосувати це з'єднання? Наприклад, у нас є з'єднання в цьому місці, ми можемо попробувати його застосувати, але, як бачите, це стандартне фланцеве. Значить, нам потрібно якесь ще кутове. Давайте попробуємо його зробити. Перейду в планчик, виберу балочку, нажму «Створити аналог» і побудую, наприклад, балочку в цьому напрямку. Є. Значить, перейду в 3D і потрібно тут застосувати це з'єднання. Що ми зробимо? Виберемо з'єднання, правий клік, «Створити аналог», вибираємо дві балочки, нажимаємо «Ок». І ми бачимо, що тут у нас зазорчик здублювався, і це дуже зручно. Єдине, що знову ж таки у нас нема можливості в подальшому його регулювати. Я дуже сподіваюся, що це буде колись таки виправлено, тому що це проблема, це біда. Як ми можемо використати ще ці з'єднання? Наприклад, коли ми зайдемо в стіл, у нас тут є ще додаткові функції, вирізи, є можливість додати болтове з'єднання, зварне з'єднання. Тут у нас ще є різні анкера, різні отвори, які ми можемо задіяти, є різні пластини. Наприклад, ми хочемо тут додати якийсь отвір. Значить, вибираємо Hole, значить, читаємо, що пише Revit. Виберіть плоску поверхню, балки, колони там, чи чого іншого для створення. Значить, виберемо оцю поверхню і попробуємо тут так довільно зробити якийсь отвір і натиснемо Finish. Бачимо, у нас отвір створився, він створений по кількості елементів із певним радіусом. Наприклад, ми можемо вказати, що ми хочемо тут мати не 3, хочу мати тут 4 елементи. 4, він
дає 4 елементи, тільки він якось так їх розмістив, дуже цікаво. Значить, тут є інші варіанти з'єднання, можемо подивитися їх, попереклацувати. 1, 2, 5, 10. Значить, є різні варіанти, які ми можемо використати. Цих з'єднань є розміри, тобто ми можемо вказати інший діаметр і можемо вказати інший радіус. Давайте попробуємо вказати 50, тобто це радіус такого з'єднання. Значить, що ми можемо ще тут зробити? Ми можемо редагувати паттерн тут і можемо редагувати сімейство, але це буде відредаговано сімейство самої балки. Натискаємо редагувати і ми відкриваємо, як бачите, саму балочку. Що ми тепер можемо зробити? Ми можемо додати оці отвори в саме з'єднання. Тобто, якщо у нас вже кастомне з'єднання, у нас є можливість натиснути Edit, додати Add і дотабатися до цих отворів, нажати Finish. Нажимаємо ОК. І якщо ми зараз перейдемо на цей бік, то ви побачите, що тут також ці отвори додані. Дуже чудова можливість. Єдине те, що мене не влаштовує, це що не можна буде прив'язатися якось до цієї балки, на якій знаходяться ці отвори. Чи, наприклад, якщо ми захочемо тут додати якусь пластину, тобто ми можемо зайти в стіл, можемо вибрати Plate, можемо вибрати робочу площину, на якій буде ця пластина знаходиться, наприклад, отак зверху. Режиму побудови вказуванням чомусь немає. От незрозуміло мені, чому не додали цю функцію, дуже якось дивно. Значить, попробуємо зробити якусь подобію пластини, хай буде під там 135 градусів, отак. Зробимо сюди під 90 градусів, зробимо так сюди також з'єднання, приблизно так. Зробили якусь пластиночку тут. І тепер добираємося до цього з'єднання, нажимаємо знову ж таки Edit, жмемо тут Add, додаємо цю пластинку, нажимаємо Finish. Каже, що буде замінений, оновлений ще один вузол. Кажемо чудово і дивимося, він тут замінений, але замінений чомусь з іншого боку. Так, чому він замінений з іншого боку? Це цікаве питання, як його розвернути. Ну, можемо попробувати перетягнути 1 на 2. Тобто, коли ви вибираєте вузол, бачите, що є у нас вказані об'єкти для зв'язку. Помінявши їхні черговість з одного на друге, у нас з'єднання стало вже більш-менш нормально. Значить, плюс в цьому, звичайно, певний є. І єдине те, що, знову ж таки, є моменти, ми можемо добратися до пластини, вона має індивідуальні параметри, і як нам заспецифікувати певну кількість типових пластин. Якщо це у нас треба зробити на виробництво, там десяток чи більше таких з'єднань, і потрібно вказати, скільки таких пластин нам треба. Єдине, що приходить в голову, це маркувати ці пластини, але параметру марки, як бачите, у нас немає, є можливість тільки призначити матеріал. Є марка моя власна, яку я додав, але знову ж таки тут марку потрібно буде вказати, і потрібно буде вказати тут також таку саму марку, щоб було зрозуміло, певно. Значить, щодо таблиць специфікацій, ми можемо подивитися, чи у нас є можливість специфікації з'єднань. Значить, ми можемо пошукати Structural Connection. І в Structural Connection ми бачимо, що є у нас пластини, в тому числі болти, але це у нас як окремі, виходить, категорії, тобто ми зведено це не зможемо і болти, і пластини, і профілі, все в одну кучу вряд ли вийде зробити. Давайте подивимося Structural Connection. Виберу тільки якісь основні системні параметри, які мені потрібні, додам сюди і подивимося, що воно собою являє. Значить, бачимо, що є у нас в даному випадку два з'єднання. Воно навіть вказує, що там в складі є елементи двох балок, тобто це двутаври 18 розміру. Є стадія, є у нас всередині є підрізка застосована, тобто це назва самого з'єднання. І все.
Тобто ми можемо порахувати кількість таких з'єднань, але знову ж таки інформацію мало, тому що хотілося б мати більше інформації про складові, тобто що конкретно знаходиться в цьому з'єднанні. Ми цього зробити не можемо, хіба що там створювати збірки, якось це добувати через збірки. Збірки – це окрема тема. Значить, можна, звичайно, ще подивитися, чи є у нас можливість додавання вкладених таблиць. Немає, не бачу тут навіть можливості вкладених таблиць. Тепер попробуємо зробити теж таку швиденьку специфікацію для пластин. Знову ж таки, шукаємо Structural Connection і подивимося, яка в нас інформація є по пластинкам. Натискуємо ОК. Значить, беремо тільки загальні системні параметри, які в нас тут доступні. Додаємо так все підряд і дивимося, що в нас площа якась у нас є. Є вага, яка там повинна якось вираховуватися, певно, з застосованого матеріалу, а також його фізичних властивостей маси там на якусь одиницю об'єму. Є якась незрозуміла довжина, є підрахована площа фарбування, хоча ця пластина явно може фарбуватися не з усіх сторін, а в даному випадку, якщо вона приварена, то на одну сторону як мінімум буде менше. Вираховується якийсь об'єм, тобто автоматично щось вираховується, в тому числі товщина. Але знову ж таки, тобто це абсолютно однакові дві одиниці і знову ж таки це не типовий випадок застосування. Що ми можемо ще використати для якості з'єднань? У нас, якщо ми зайдемо в стіл, нажмемо маленьку тут таку кнопочку Connection Settings, і ми можемо додати сюди якісь інші варіанти стандартних з'єднань, крім підрізки. Наприклад, виберемо підрізку балка-балки через, наприклад, пластину, натиснемо «Додати цей варіант з'єднання» і давайте подивимося, ще тут є, наприклад, ребра підсилення, також додамо, натиснемо «Ок». Значить, що беремо? Вибираємо кнопочку Connection, вибираємо в даному випадку одна балка і з'єднання з другою балкою, вибрали дві балки, натиснули ОК. Бачимо, що у нас відбулося з'єднання через пластинку. Значить, в даному випадку у нас також є можливість кастомізації, тобто ми можемо створити як власне з'єднання, але далі вже, як тільки створили, вже нічого з ним не зробиш. Функція Modify Parameter недоступна, але якщо зайдемо в Edit Type, то ви побачите, що у нас ще доступен параметр редагування, і тут у нас є можливість вказання товщини пластини, варіанти її розміщення на першому елементі, на другому елементі, якої форми ця пластина має бути, які можуть бути розміри, що вона по всяким зварюванням, отворам, чи ще щось інше. Тобто, що тут може бути додатково вказано під з'єднання. І знову ж таки можемо все це зберегти і використати. Давайте ще подивимося, як створюються ребра підсилення. Також вибираємо стіл, вибираємо Connection, вибираємо Stiffener, вибираємо балочку, в якій ми хочемо вказати. І тепер Revit внизу у нас тут пише вказати, через Enter треба нажати, вказати місце розташування цієї прив'язки. Притому так цікаво, дивіться, точка оця, от я її тут веду, тобто вона якось дивно себе веде, натискаю і бачу, що ребро посилення створене. І в принципі, більш-менш коректно навіть створене, його можна рухати, можна побудувати розріз чи плану і порухати більш детально. Також, якщо нажати Edit Type, у нас є можливість відредагувати параметри самого цього з'єднання, тобто товщина, кількість може бути пластинок, скільки вони будуть по довжині, з яким кроком розміщуватися. Але є який недолік в цьому. Наприклад, якщо я маю вже готове з'єднання, я можу його зробити кастомним. Тобто, коли я два з'єднання беру, бачите, немає функції Custom. Якщо вибираю одне з'єднання, нажимаю Customize,
нажимаю ОК, заходжу в режим редагування цього з'єднання і пробую додати інше з'єднання, то такої можливості нема. Тобто ми в з'єднання можемо додати, по суті, тільки елементи, які ми створили тут по місцю. Тобто ми не можемо в з'єднання додати елемент іншого системного з'єднання. Така собі радість. Це, звичайно, великий недолік, як на мене, і хочеться вірити, що колись ці недоліки будуть виправлені. Коли вони будуть виправлені, я не знаю. Тобто, але дивлячись, що в 25-й версії деякі зміни по сталі відбулися, і Autodesk постійно щось додає по сталі, але Advanced Steel не розвивається. Але його повний функціонал сюди не перенесений, особливо те, що стосується там теми створення автоматичних креслень по елементам виробів. Тобто у нас є ось добавка, вона має певні підрізки, її треба відправити в виробництво. І під неї потрібно зробити креслення. Тобто поки що я не помітив такої функції, яка б дозволяла це зробити. Якщо говорити про збірний залізобетон, то є окремий модуль Precast, який якоюсь мірою щось дозволяє. Тут є функція Shop Drawings, яка дозволяє автоматизувати процес створення креслень для збірних залізобетонних виробів. Що стосується стіл, то, як бачимо, тут поки що такої функції немає. І, як є. Тобто, як є. Значить, на цьому по металу огляд у нас все. Ви можете самостійно подивитися металеві з'єднання в бібліотеці. Ми не встигли подивитися сьогодні кастомні з'єднання. Ми це оставимо на наступний раз, коли будемо розглядати дерев'яні конструкції, де ці з'єднання реалізовані, і заодно подивимося ці з'єднання в металі. Тобто варіант прототипу, який ми на всякий випадок створили на противагу цим, тому що якщо з'єднання по сталі є, то по дерев'яшкам їх немає. На цьому все. Якщо у вас є які питання, будь ласка, задавайте. Якщо ви виконуєте лекції, не забувайте скидати виконані сімейства нам на перевірку. Скидайте Анастасії або в групу, або мені, для того, щоб ми могли з ними подивитися. Звичайно, бажаю вам успіху. Бажаю вам швидше освоювати Revit. Він досить цікавий як конструктор, дає дуже багато можливостей, потенціал розвитку його шалений, незважаючи на те, що деякі моменти в ньому бажають кращого. Всім пока, до скорих зустрічей!